Старший сержант поліції Тарас Гогось віддано відстоював незалежність та свободу України від російського агресора. Життя поліцейського зводу номер 1 роти патрульної служби поліції особливе призначення Тернопіль ГУНП в Тернопільській області раптово обірвалося 27 квітня 2022 року поблизу селища Золоте на Луганщині. За ініціативи керівництва головного управління національної поліції в Тернопільській області його іменем названо майдан у селі Гаї Гричинські. Як розповів заступник сільського голови Віктор Пулька, на сесію Байковецької сільської ради виносилося питання про присвоєння одній із вулиць імені загиблого поліцейського. Депутати прийняли рішення, що майдан у селі, де проживав загиблий герой, носитиме його ім'я. Наступним кроком буде встановлення на цій площі меморіальної доски з погруддям саме власне Тараса, для того, щоб кожен, хто приїздить, хто є житель цієї села, бачив, що дійсно ті люди, які віддали своє життя і здоров'я за Україну, власне підтримуються, шануються в нашій громаді. Тарас Гогось вперше вирушив на буремний схід у 2014 році. За 8 років сумлінної служби став досвідченим бійцем, отримав почесні нагороди та відзнаки. Квітневого ранку ворог завдав артилерійських ударів. Ворожий снаряд влучив у позицію, де перебували тернопільські поліцейські. Несправедлива смерть зруйнувала усі плани на життя, забрала в дружини чоловіка, а сина в батька. Дуже важко, здається, що ніби час проходить. Але він не лікує. Привикаєш з цим жити, з цією біллю. Приємні спогади мені допомагають якось пережити. Ну, вічне питання, чому так, чому ми. Вдячну пам'ять про Тараса зберігають усі, хто його знав. Працював поруч із ним, товаришував та мріяв про щасливе майбутнє у вільній країні. Побратими поліцейського підтримують родину загиблого. Приїжджають постійно, ну, на протязі цього часу, час від часу, там по місяцях, то одні, то другі. Ну, з батальйону то часто приїжджають повністю, багато, але ще є такі поодинокі, які вже навіть не служать, то приїжджають. Тарас назавжди залишиться в серцях рідних та близьких людей. На його прикладі справжнього чоловіка і офіцера будуть виховуватися майбутні покоління. Пам'ятаємо подвиг наших героїв.